поки до зими все-таки 3 місяці, ми часто переймаємося справами сьогодення. Ось про тризуб далі поговоримо, який буде прикріплено замість радянського герба на щиті батьківщини матері в Києві. Так ось він вже повністю готовий. Готовий понад те, металеву конструкцію вночі вже привезли до підніжжя монумента. І керівник Національного музею Інституту України у Другій світовій війні повідомив, що безпосередньо підняття герба та його монтаж почнеться вже сьогодні в день. Нагадаємо, що вартість цього масштабного проєкту становить 28 мільйонів гривень, але усі роботи повністю профінансували благодійники.